Відкрий очки, відкрий, скажи, мама, відкрий, скажи, мама, поїздовичу. Добре, сьогодні в останній путь. Ми проважаємо нашого земляка, молодшого сержанта Павленка Сергія Борисовича, який народився в 83-му році, 5 січня. Був призваний на військову чувство службу під час мобілізації 25 лютого 22-го року, під час активних дій з боку Російської Федерації. Призвався до нашого батальйону територіальної оборони. Хлопець був дуже спортивний, займався тайквондо, рукопашним боєм, проживав в нашому місті, одружений, має доньку, мати. До цього він працював. До цього він на вагонному заводі, потім на полтавському ГОКі, це грішний плавник. Тобто такий хлопець був працьовитий, спортивний, мав багато планів, купили хату у нас тут на першому за нас. Тобто багато роботи, думав, закінчиться війна. Все це він зробив, руки були золоті, але так сталося, що від вибухової травми, яку він отримав в Донецькій області під Новомихайлівкою, отримав поранення і, на жаль, його евакуювали, і, на жаль, він уже в шпиталі в Дніпрі від отриманих поранень, несумісних з життям, він загинув. Молодшого сержанта Павленка Сергія Борисовича я знаю з березня 22-го року, коли я з ним зустрівся вже в батальйоні територіальної оборони міста Кременчук. Я тоді був на посаді психологом батальйону і знайомився з особовим складом, проводив тести, щоб визначити кожному посаду відповідно до його морально-психологічного стану і підготовки. Він вже пройшов велику школу військову до цього часу. У 2002 по 2004 рік він строкову службу служив радіотелеграфістом. Потім по контракту з 2017 по 2020 рік 3 роки служив в Національній гвардії в нас в Кременчуці, в нашому батальйоні Національної гвардії України. Одружений, народився сам він в Кіровограді, звідки я знаю. Закінчив Світловодську другу школу середню, після того закінчив ще п'яте технічне училище в Світловодську. Працював в Кременчуку. Я познайомився з ним після того, як проводив тести в його роті і звернув увагу на сміливість, відвертість цього хлопця. Запитався про його військовий стаж, дізнався, що він молодший сержант, що він пройшов таку військову підготовку. І пропонував командуванню призначити його на посаду командира відділення. І ви знаєте, що він на цій посаді дуже багато приніс користі нашому батальйону, молодим хлопцям передавав свій військовий досвід, життєвий досвід уже. Сергія ми знали дуже давно, познайомилися з ним в 59-й частині 3059 Національної гвардії України. Разом прийшли служити за контрактом в 17-му році. Був дуже доброю людиною, відзивчивою, завжди міг допомогти в трудні хвилини. Неважливо було, це військове діло чи гражданка, на нього завжди можна було положитися. Дуже хорошою людиною був з ним, не страшно було йти в бій, в бою, вів себе як справжній командир. Він був моїм командиром відділення. Людиною з великої букви. Він герой своєї нації. Він
тримав позицію до останнього. З Сергієм також познайомився я. 50-30-59 Національної гвардії. Одразу було помітно, що це людина з великої літери, людина з великим серцем. Одразу, як тільки його тільки попросиш, він приходив на допоміч і, правильно кажуть, і в військовій справі, і в цивільній справі, якщо якісь неполадки в сім'ї були. Неодноразово ми виїжджали з ним. Він виїжджав під моїм командуванням на командира в опір. Завжди був ввічливим, отзивчивим, завжди допомагав, ніколи не давав задньої. Кляті хорків ненавидів, мабуть, більше, ніж ми всі разом взяті. Це велика втрата для нашої країни. І він, як жив героєм, загинув героєм. Героям слава. Вічна слава і пам'ять герою. Героям слава. Героям слава.